Шановний пане головуючий, шановні колеги, вчора в цьому залі ми прийняли постанову про підтримку нашого громадянина, нашого героя Сенцова та інших політв'язнів. Реакція Москви була миттєва. Істота, яка носить мандат депутата Верховної Ради України, на каналі NewsOne на прізвище Мураєв, зробив заяву, що по Сенцову не так все просто. Ця людина готувала підпали, підриви, і час це поставить на свої міста. Коли б це сказав якийсь Кисельов чи інший, зрозуміло, це російська пропаганда. Але цю російську пропаганду слово в слово повторив російські звинувачення країни-агресора, повторив депутат Верховної Ради України. Я впевнений, що ми як Верховна Рада України не можемо на це відреагувати. Я публічно звертаюся до голови Служби безпеки України з заявою порушити проти Мураєва кримінальну справу по статті 111 «Державна зрада». Я публічно звертаюсь до Генерального прокурора України Юрія Луценка порушити проти Мураєва кримінальну справу по статті 383 «Завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину». Це юридичне питання. Це питання захисту наших інтересів. Але є ще політичні питання і є ще морально-етичні питання. Шановні друзі, чи довго ми будемо терпіти офіційні рупори пропаганди Росії на території України? Чи довго продажні клоуни нам будуть розказувати про свободу слова, а ворог в цей час, не прикриваючись через NewsOne та іншу нечисть, буде вести з нами війну? І ще. Я звертаюсь до Мураєва. Нешановний мій, я багато зробив, щоб в цьому залі все було до закону. Я багато зробив, щоб ми побудували демократичну державу. Ви не зайдете в цей зал, поки не принесете публічних вибачень перед Сенцовою державою Україною. Слава Україні!